24 іранських шахеди вночі запустив ворог по Україні. Усі їх збила українська ППО. Та недовго було тихо. На ранок вся Україна знову зачервоніла тривогами. Рашисти під час масованої атаки випустили 55 ракет. 47 з них завдяки нашим оборонцям неба не долетіло. Які слова мають дніпряни для росіян після сьогоднішнього масованого обстрілу та безсонної ночі, зараз запитаємо. Безсовісні – це так, м'яко сказано. Взагалі. Ми все одно не здаємося, ми все одно держимося. І те, що вони там хочуть нас зломити, все одно вони нас не зломлять. Немає, на жаль, цензурних слов. А які є? Кажіть, як є. Які слова є? Не знаю, чого вони хворі, об'їлись, чи що з ними. Щоб після того, як ми переможемо в найближчий час, щоб вони одумались і звернули увагу на те, що відбувається в їхній країні, і щоб вони перестали гвалтувати всі країни, яких оточують. Повиздихали усі. Ну, я не знаю навіть таких слів. Не припустимо в 21 столітті, ну, воюємо десь в полі. Але ж не по мирних, бо це, ну, нам, ну, страшно, ну, трошки лячно, ну, куди ти дінешся, ну, зміниться наше ставлення до них, ну, ні. Тобто, зламати нас не вдасться, таке, це марне тратство їх грошей. Я знаєте, що сьогодні згадала? Я згадала фільм Балаванова «Груз 200», і мені от захотілося, щоб кожна російська жінка отак прокинулась. Вони живуть як бидло, їх за бидло вважають, їх посилають на м'ясо. За чиї вони інтереси воюють тут? За чиї? За тих олігархів, які їх кинули, вони живуть, ну, просто в жахливих умовах. Ви подивіться, навіть взяти той же Сєвєр, да? Ну, я така ломана в мене мова, ми вчимося всі. Як же Норвегія, подивіться, холодна страна, все. А які там домики, а вони як жили в чумах, так в цих чумах і живуть, понімаєте? Що в них змінилося? За кого вони воюють? Чиї інтереси вони захищають? Не свої, це точно, понімаєте? Вони нікому нафіг не треба. Не їх сім'ї, не їх діти. Їх просто іспользують, і все. Щоб я сказав росіянам, ніхуй шастать.